Ваш шлюб реєструється. Віднині ви чоловік та дружина. 14 лютого для Євгена та Валерія не лише день усіх закоханих, а й день весілля. Побралася пара після понад 5 років знайомства. Знайомі ми вже дуже давно. Просто ми общались, нічого такого не підрозумівалося між нами. Потім якась іскорка спалахнула просто і вирішили жениться іменно на день всіх влюблених, тому що ми дуже любимо друг друга. В принципі, от і все. Ми сподіваємося, що цей день нам принесе все-таки благополуччя в сім'ю. Євген – військовослужбовець. Після весілля одразу повернеться на фронт. Валерія зізнається, щодня не випускає телефон із рук, аби не пропустити телефонний дзвінок від коханого. Тяжело, звісно, дуже, коли ти кожне утро чекаєш цього телефонного дзвінка, наперед, він тобі не наперед. Телефон ти ніколи не відключаєш, постійно дивишся, щоб він був заряджений, дай Бог, не виключений. Тому що була ситуація, коли я телефон оставила, ушла, прийшла, у мене два від нього пропущених, і я в паніці, я дзвоню, він виключений. Я тоді вже просто не знала, що мені думати, що случилось. І він вийшов на зв'язок тільки вечором, і за це час я навіть не можу вам передати, що я відчувала за це час. Пара виховує донечку. Зізнаються, мріють про народження сина та аби війна якомога швидше закінчилася. Ми хочемо просто спокійної сімейної життя, взагалі без війни, без цього всього. Спати спокійно, не просипатися від взривів. Ми ще молоді, тому у нас ще все буде. Одного мальчика. Дівчинка є, мальчик. Тепер ще мальчик, і тоді все буде добре. Зареєструвати шлюб або подати документи на оформлення у день закоханих всі бажаючі мали змогу з 8 ранку до 20 години вечора, розповіла заступниця начальника Олександрівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Ольга Лейтерман. 20 пар, які виявили бажання зареєструвати шлюб саме в цей день у нашому відділі. Минулому році, 14 лютого, це був вихідний день, понеділок для відділів ДРАЦ, було зареєстровано 11 шлюбів. І навіть у розпал карантину позаминулого року було зареєстровано 8 шлюбів. Вже четвертий рік поспіль Міністерство юстиції провадить захід для закоханих молодят. Він називається «Кохання поза часом». Цього року він називається «Кохання переможе». Кредо, мабуть, щастя нашої України – це «Кохання переможе». От ми теж цим так і користуємося, так і живемо, що любов побідить. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.